Привіт! Вас вітає Абісаль – затишний простір, де ми ведемо пізнавальні бесіди про культурні сенси людства. Сьогодні у всіх деталях ми поговоримо про дзеркало. Ми глибоко зануримося в історію та символізм цього предмету, щоб з'ясувати, як звичайна побутова річ навчила нас розрізняти «я» та «інший», і чому досі в еру високих технологій ми все ще відчуваємо дивний трепет, вдивляючись у власне відображення. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що ніколи не бачили себе? Принаймні не так, як бачите інших людей чи навколишній світ. Усе, що вам відомо про власне обличчя – це пласка двовимірна ілюзія, симетрична копія, вивернута на виворіт законами оптики. У тривимірному просторі ви ніколи не зустрічались поглядом із самим собою. Саме цей приголомшливий факт є підґрунтям для створення навколо дзеркала містичного та загадкового образу, що яскраво проявилося в культурі та мистецтві. Не менш цікавою є історія винайдення та вдосконалення люстерка. Це був складний та тернистий шлях, а місцями трагічний та сповнений драми. Тож вмощуйтеся зручно, обіцяю, буде цікаво. Нам відомо, що люди ще з давніх давен виготовляють дзеркала. Найстарішим відомим екземплярам приблизно 8000 років. Це обсидіанові поліровані люстерка, що походять з древньої Анатолії, зокрема з неолітичного поселення Чатал-Гююк, що ж змушувало древню людину вдивлятися в себе та мати потребу у володінні предметом, що відбиває навколишню реальність. Відповідь криється не тільки в нашій цікавості, а й в глибинному процесі усвідомлення себе та свого «я». Здатність пізнавати своє відображення не така вже й очевидна і доступна лише деяким істотам, що населяють нашу планету. Вміння впізнавати себе в дзеркалі пов'язане з високим рівнем розвитку мозку, особливо префронтальної кори. Саме вона дає здатність мати абстрактне мислення та уяву. У людей ця зона особливо добре розвинена. Людський мозок здатний надзвичайно швидко обробити інформацію, що надходить від зорових нервів, і співставити її з внутрішніми відчуттями тіла, що в результаті дає розуміння власного відображення. У тварин подібні здібності є лише у окремих видів великих приматів, таких як горили, шимпанзе, орангутанги, у дельфінів, слонів, сорок і деяких окремих особин восьминогів. Ці види демонструють складну соціальну поведінку, гру, здатність до навчання. Все це ознаки високого когнітивного розвитку, і більшість інших тварин або ігнорують відображення, або сприймають його як іншу істоту. У 1970 році психологом Гордоном Геллапом-молодшим був створений тест для перевірки здатності до самопізнання. Методика полягала у тому, що дослідники наносять мітку фарбою без запаху на тіло тварини, наприклад, на чоло, вухо чи шию, яку вона не може побачити безпосередньо, а тільки у дзеркалі. Якщо тварина, побачивши себе у люстерку, починає оглядати або торкатися мітки на власному тілі, це свідчить про розуміння того, що відображення належить саме їй, а не іншій істоті. Такий тест також проводять з дітьми. Людські діти починають себе впізнавати приблизно у віці 18–24 місяців. Вони народжуються надзвичайно незрілими, і тільки коли мозок стає більш розвиненим, ця здатність у людини набувається і залишається на все життя. У людей проходження цього тесту є показником того, що дитина почала усвідомлювати власне «я» і що в мозку сформувалася стійка репрезентація власного тіла. Після проходження дзеркального тесту в цьому віці у дитини з'являється спектр складних соціальних емоцій, які неможливі без самосвідомості, наприклад, сором та збентеження, гордість, а також емпатія, розуміння того, що в іншої людини є свої почуття, окремі від її власних. Приблизно в цей же час малюк починає формувати пам'ять про себе, і відтепер це початок особистої історії, яка триватиме все життя. Тому дзеркало є унікальним артефактом. Це продукт нашого інтелекту, який слугує інструментом для вивчення нашої ж інтелектуальної природи. Ми створили річ, яка по суті є когнітивним протезом, що допомагає себе дослідити.
Бажання володіти дзеркалом є фундаментальною потребою людської психіки відокремити власне «я» від навколишнього світу. Саме тому людство витратило не одне тисячоліття на вдосконалення люстерка. Як це відбувалося, говоримо далі. Ми вже згадували, що найпершими дзеркалами були відполіровані вулканічні породи. Їх знаходили не тільки на території сучасної Туреччини. Також це часта археологічна знахідка в Південній Америці. Пізніше, з розвитком металевого виробництва, люди почали використовувати для виготовлення люстерок поліровану мідь. Вік таких дзеркал – приблизно 4000 років. Перші з'явилися в Древньому Єгипті та Месопотамії. Це були круглі або овальні дзеркала з ручками. Їх прикрашали зображеннями божеств або візерунками. І такі дзеркала можна побачити в Єгипетському музеї в Каїрі і в історичних музеях Лондона та Нью-Йорка. Також мідні поліровані дзеркала були поширені в Індії, Стародавній Греції та Римі. Наступним кроком у вдосконаленні дзеркала стало винайдення бронзи. Таким дзеркалам приблизно 3000 років. Бронзові люстерка були широко поширені в Стародавньому Китаї. Особливо відомі дзеркала магічного світла династії Хань. Вони проєктували зображення візерунків при відбиванні сонячних променів. Сюди ж ми віднесемо і дзеркала часів скіфської доби, знайдені на території сучасної України. Скіфські бронзові дзеркала відрізняються високою майстерністю виконання та особливим звіриним стилем. На задній поверхні та рукояттях таких дзеркал можна побачити диких тварин – оленів, лосів, хижих птахів, котів чи вовків. Також фантастичних істот – грифонів, крилатих левів або химер. Такі люстерка знаходять в скіфських похованнях – курганах. Дзеркало в похованні померлого характерне для багатьох древніх народів. Мабуть, воно мало слугувати господарю в потойбіччі чи якимсь чином допомогти дістатися загробного світу. Колекція таких дзеркал є в скарбниці Національного музею історії України, що знаходиться на території Печерської лаври, а також в краєзнавчих музеях різних міст нашої держави. Але особливістю металевих дзеркал було те, що вони вимагали постійного полірування і тьмяніли з часом. Тому наступним кроком був пошук іншого матеріалу, більш сяючого. Найраніші експерименти зі скляним дзеркалом провели давні римляни. Вони спробували покрити скло металом, розплавленим свинцем або бронзою. Однак таке дзеркало виходило дуже крихким і не давало гарного відображення. Щось приблизно схоже на сучасне дзеркало почало з'являтися в середньовіччі, в 12-13 столітті в Європі. Це був справжній прорив на той час. В 13 столітті, близько 1279 року, монах-францисканець англійського походження Джон Пекам описав спосіб покриття скляної кулі тонким шаром олова. Майстер скляної справи надував зі скла кулю, а всередину акуратно заливав розплавлене олово. Воно розтікалося всередині, а після охолодження і стабілізації кулю розбивали, зазвичай на дві частини. Отримані шматки були опуклими, але давали досить чітке і сяюче відображення. Хоч воно було спотвореним та давало опукле викривлення, таке дзеркало було набагато чіткішим за металеве. У 13 столітті кустарне виробництво освоїли в Голландії та Фландрії. Попри те, що багато людей сприймало скляне дзеркало з острахом, у 1373 році у німецькому місті Нюрнберг було відкрито перший дзеркальний цех. Саме таке дзеркало можна побачити на картині фламандського художника Яна ван Ейка «Портрет подружжя Арнольфіні». Багато хто з вас бачив цю картину, вона досить відома. Ми можемо вважати цю роботу справжнім документом, адже художник залишив промовистий запис на полотні, якраз поруч з зображенням дзеркала. Він там написав: «Ян ван Ейк був тут у 1434 році». І так, це подружжя дійсно існувало. Це не вигадані персонажі, а портрет конкретних людей, які жили в той час в Європі. Тому ми можемо робити висновки про побут та моду того часу. На зображенні ми можемо бачити досить благополучну сім'ю. Вони добре одягнені, можуть дозволити собі носити хутро та змінне взуття, мають породистого песика. Дзеркало займає центральну частину композиції, в якій, до речі, відображається художник. Це досить красномовний факт, адже дзеркало, навіть таке опукле, могли собі дозволити далеко не всі. Наявність дзеркала в родині говорило про її заможність, і це був спосіб похвалитися і показати свій статус.
Але найбільший прорив у виготовленні дзеркал стався у Венеції, на острові Мурано у 15-16 століттях. Варто зазначити, що Венеція тоді була республікою. Це зараз місто в Італії, а тоді це була окрема держава. Республіка Венеція була надзвичайно розвиненим державним утворенням, що розташовувалося на перетині торгових шляхів. Вона мала доступ до необхідних сировинних матеріалів, таких як кремнієвий пісок та сода, та знань, що надходили з Сирії та Єгипту, де складувна справа була освоєна набагато раніше. Саме це послужило активному розвитку венеціанської складувної справи, що потім дало основу для винайдення секрету чистого і яскравого плаского дзеркала. Ще у 1291 році Сенат Венеції видав указ про переселення своїх складувних майстерень на острів Мурано, щоб убезпечити Венецію від пожеж, адже складувні печі працювали на високих температурах. Та, що важливіше, зберегти секрети виробництва своїх виробів. Це рішення поклало унікальний початок скляній імперії Мурано. Майстри та їх родини були, по суті, ув'язнені на острові. Їм заборонялося покидати територію. Це могло каратися дуже серйозно, навіть стратою. Майстри мали багато привілеїв та жили в достатку, але секрети виготовлення скла та дзеркал не мали права передавати нікому, окрім своїх офіційних учнів. Саме ці майстри в 15 столітті здійснили прорив. Їм вдалося знайти спосіб створення дзеркальної поверхні за допомогою амальгами олова та ртуті. Процес був складним та небезпечним, але таке дзеркало виходило надзвичайно чітким та сяючим, а головне – рівним. Воно давало гарне зображення і довго зберігало свої характеристики, на відміну від попередніх металевих та опуклих дзеркал. Процес заключався в тому, що на рівний стіл клали тонкий лист олова. На олово обережно наливали шар ртуті. Вона починала поїдати олово, утворюючи рідкий сплав – амальгаму. Зверху на цю суміш накладали скляну панель. Потім скло притискали важкими гирями на кілька тижнів, щоб вичавити надлишки рідкої ртуті. Те, що залишалося між склом і оловом, тверділо і утворювало дзеркальну поверхню. Все залежало від розміру такого дзеркала. Інколи на роботу витрачали місяці. Один екземпляр такого виробу був надзвичайно дорогим. 16 та 17 століття стали періодом найвищого розквіту муранського дзеркального виробництва і сильно збагатили тогочасну Венецію. Такі дзеркала стали символом статусу та розкоші. Їх замовляли королівські двори Європи, аристократи та багаті купці. Поважні дами носили невеликі дзеркальця як прикраси. Їх часто дарували кавалери в знак серйозної прихильності. В той час це вважалося одним з найвищих проявів своєї уваги. Щоб зрозуміти, наскільки дзеркало було дорогим предметом, вартість зовсім невеликого інтер'єрного муранського дзеркала дорівнювала в еквіваленті ціні малого торгового судна, а більші могли коштувати як палац з землею. Існують численні згадки про те, що французькі та англійські аристократи прагнули похвалитися один перед одним та іноді продавали власні маєтки, землі, ліси, щоб придбати собі одне або декілька венеціанських дзеркал. І це була звичайна практика. Тоді цінність дзеркала виходила за межі практичності та функціональності, а полягала в престижі, яке воно надавало. Монополія на виготовлення такого предмету розкоші була дуже вигідною для економіки Венеції, а от інших це дратувало, особливо міністра фінансів Франції Жана Батиста Кольбера. Це було в 17 столітті за Людовіка XIV. Саме це стає причиною економічного конфлікту між Францією та Венецією, який вважається одним з найяскравіших прикладів боротьби за технологічну перевагу в світовій історії. Франція була стурбована тим, що знать витрачає величезні статки на предмети розкоші. Вони прагнули до економічної незалежності в цьому питанні і дуже амбітно хотіли створити щось подібне у себе. Кольбер розумів, що просто купити технологію у Венеції не вийде, адже, як ми вже вище розглядали, секрети скла та дзеркал суворо і жорстоко охоронялися. Тому в хід пішло шпигунство та гібридні методи економічної війни. До Венеції були заслані французькі агенти, що роками втиралися в довіру та пропонували переїзд складувним майстрам. Їм обіцяли великі гроші, а головне – свободу, якої вони не мали у Венеції. І це спрацювало. У 1665-1666 роках кілька головних муранських майстрів, наприклад, Джузеппе Нацці та Антоніо де Рівера,
піддалися спокусі і таємно втекли з Мурану до Франції. Їх переправляли контрабандою, ховаючи на торгових кораблях. Венеціанська республіка була розлючена та шокована. Втеча навіть кількох майстрів означала втрату століть накопичених знань та загрозу монополії. Венеціанський сенат негайно вжив заходів. Вони почали погрожувати родичам втікачів розправами та репресіями, а майстрам смертю, якщо ті не повернуться. Венеціанські агенти також були відправлені до Франції, щоб фізично знайти втікачів. Вони пропонували їм прощення, якщо ті повернуться. Існують легенди, що були спроби отруєння та інші замахи на життя майстрів, що втекли з острова, хоча прямих задокументованих доказів не збереглося. Незважаючи на зусилля Венеції, плани Кольбера виявилися успішними. Франція заснувала власну мануфактуру Сен-Гобен. Завдяки муранським майстрам швидко налагодила виробництво. Ба більше, французи технологічно вдосконалили виробництво дзеркала. У 1688 році Бернар Перро розробив метод лиття скла, що дозволяло виробляти значно більші та рівніші дзеркальні пластини. Саме це дало поштовх Людовіку XIV створити відому на весь світ дзеркальну галерею у Версалі. Вона прикрашена 17 величезними дзеркалами і досі є гордістю Франції. Тож Венеція втратила статус монополії. Люстерко стало доступнішим, хоча все ще було досить дорогим, а його поширення значно збільшилося. До речі, саме поширення серед французької знаті великих увесь зріст дзеркал спричинило модний розквіт. Нарешті люди змогли себе чітко бачити увесь зріст. Це не могло не вплинути на моду. І приблизно з цього місця бере початок надзвичайно розкішний та чепурний стиль рококо. Пізніше ця розкіш всім дуже сильно набридне, і кінець рококо покладуть революція та гельйотини, але це вже зовсім інша історія. Виробництво дзеркал все одно лишалося марудним і шкідливим, тож ціна на нього не могла бути маленькою. І лише у 1835 році німецький хімік Юстус фон Лібіг розробив процес хімічного сріблення. Цей метод базується на реакції відновлення срібла з його сполук, і саме таким сріблом почали покривати скло. Така технологія повністю виключала використання надзвичайно токсичної ртуті, що зберігало здоров'я майстрам. Срібло було стійким та довговічним, і винахід Лібіга став справжньою революцією. Він дозволив налагодити промислове виробництво, що відкрило шлях до масового поширення. Останній крок до тотального розповсюдження дзеркал був зроблений уже у ХХ столітті. У 1952 році англійський інженер сер Алістер Пілкінгтон винайшов так званий флуат-метод. Процес полягав у тому, що розпечену скляну масу з печі виливали на поверхню ванни з розплавленим оловом. Оскільки скло легше за олово, воно розтікалося по його ідеально рівній поверхні, утворюючи лист абсолютної гладкості та рівномірної товщини. І сучасне дзеркало є поєднанням цих двох технологій. Величезні листи ідеально рівного плаского скла виготовляють за флуат-методом сера Алістера Пілкінгтона. Їх очищують та полірують, а потім наносять тонкий шар алюмінію або срібла за методом фон Лібіга. На сучасні дзеркала ще наносять захисну фарбу. Тож ми отримуємо доступне дзеркало. Тепер люстерка є у кожного з нас, і ми ними користуємося в побутових та гігієнічних цілях. Але наше сучасне життя важко уявити без дзеркал і в інших галузях. Наприклад, в медицині, в стоматології, офтальмології, гастроентерології дзеркала відіграють важливу роль і допомагають лікарям проводити діагностику, дослідження та операції. Важко уявити керування сучасним автомобілем без дзеркал заднього виду. Також дзеркальні елементи присутні у фарах. А ще дзеркало стало основою для винайдення фото- та відеокамер і кінопроекторів. Більшість сучасних потужних телескопів є рефлекторами. Вони використовують систему дзеркал для збору та фокусування світла замість лінз. Геліотермальні електростанції використовують тисячі величезних дзеркал, геліостатів або параболічних жолобів, щоб збирати сонячне світло з великої площі. Основою роботи будь-якого лазера є оптичний резонатор. Це система з двох або більше дзеркал, одне з яких є глухим, відбиває 100% світла, а інше – напівпрозорим. А ще у кожного з нас у смартфоні є цифрове дзеркало, фронтальна камера. Вона так нам усім полюбилася, що селфі-фото стали новим культурним надбанням.
Коли ви відкриваєте застосунок камери, процесор смартфона миттєво щитує зображення з сенсора і штучно перевертає його по горизонталі перед тим, як вивести на екран. Якби смартфон цього не робив, ви б бачили себе так, як вас бачать інші люди в реальному житті. Розробники впровадили цю функцію через особливості людського самосприйняття та розпізнавання власного обличчя. А все тому, що люди звикли бачити себе виключно у віддзеркаленому вигляді. Людські обличчя асиметричні, і нам часто дискомфортно, коли ми бачимо своє звичайне портретне фото та починаємо вважати себе нефотогенічними. Тому цифрове дзеркало смартфона підлаштовується під наші психологічні звички. Але окрім практичної сторони, дзеркало має ще й іншу сторону – символічну. Люстерко дивувало древніх людей своєю здатністю відбивати навколишню реальність. Саме ця властивість дала підґрунтя людській фантазії створити ряд дзеркальних символічних образів. Діло в тому, що спочатку людський мозок сприймає відображення у дзеркалі як сторонню особу, але завдяки миттєвій здатності обробляти інформацію, він швидко поєднує побачене очима з внутрішніми відчуттями, і таким чином ми розуміємо своє відображення. Але це може давати невелику когнітивну напругу. На долю секунди може здатися, що у відображенні хтось інший. Колись древні люди собі цього пояснити не могли, тим паче у давнину дзеркала не давали чіткого відображення. Тому людина могла запитувати себе, чи точно це я. Саме звідси витікає міф про те, що дзеркало показує нам не зовсім нас, а нашу душу або двійника, що живе в потойбіччі чи паралельній реальності. Досить цікавим проявом даного міфу є легенди про вампірів. У старовинному європейському фольклорі вважалося, що вампіри – це мерці, що за допомогою нечистої сили повстали з могил і мучать живих людей та харчуються їх кров'ю. Оскільки вони не належать до світу живих, їхні душі не могли відображатися у дзеркалах. І саме так можна було виявити вампіра. У фільмі «Ван Хельсінг» є красномовна сцена балу, де граф Дракула танцює з головною героїнею в натовпі своїх гостей. І от в один момент героїня у величезному дзеркалі бачить лише себе у пустій великій залі, і ми розуміємо, що вона єдина жива людина на цьому святі. Також вірування у те, що дзеркало відображає людську душу, а не саму людину, породило міф про те, що душі в дзеркалах можуть застрягати. Саме тому існує традиція завішувати дзеркала, коли в домі небіжчик, щоб ненароком його душа не увійшла в дзеркало і не загубилася між світами. Я чудово пам'ятаю похорон своєї прабабусі. В хаті всі дзеркала були завішені тканиною. Завісили навіть телевізор. Насправді це дуже давня традиція, і найбільш притаманна вона слов'янам, іудеям та ірландцям. З іншого боку, дзеркало також використовували як своєрідний енергетичний щит. Раз дзеркало вміє відбивати сонячне світло, то воно може відбивати і все інше, наприклад, негативну енергію. Наділяти дзеркало захисною функцією досить характерно для Азії. Наприклад, в Китаї існує практика феншуй, і там дзеркало є одним з найважливіших предметів для гармонізації простору. Це дзеркало Багуа, яке має 8 кутів і символізує різні аспекти природи та життя. Такі дзеркала вішають ззовні будинку, зазвичай над вхідними дверима, щоб відбивати негативну енергію, що надходить іззовні. Вважається, що дзеркало повертає цю енергію і не дає проникнути всередину домівки. Якщо недоброчесна людина кидає прокляття на ваш дім, прикрашений таким амулетом, то дзеркало не просто відіб'є цю енергію, а ще й поверне її зловмиснику. Захисна магічна функція дзеркала також відображена у античному міфі про медузу Горгону і Персея. За міфом, медуза була чудовиськом і наводила жах на людей, адже було достатньо на мить зустрітися з нею поглядом, щоб перетворитися на камінь. Персей пообіцяв вбити її, а богиня Афіна вирішила йому допомогти та подарувала блискучий відполірований металевий щит, що мав властивості дзеркала. Богиня застерегла головного героя, що на медузу можна дивитися лише через відображення, адже якщо він зустрінеться з нею поглядом віч-навіч, то назавжди закам'яніє. І, звісно, Персей переміг медузу. А ще всі ми чули забобони про те, що якщо розбити дзеркало, то це до нещастя. Є різні трактування. В одних говориться про 7 років невдач,
а в інших, що це до хвороби чи великих неприємностей. Подібні твердження поширені в багатьох культурах. Де воно точно зародилося, ніхто сказати не може. Але те, що людство з давніх давен вважає дзеркало таким предметом, що відображає душу, спонукало ставитися до нього обережно. Ще у цього забобону є практична сторона. Ми вже раніше з вами говорили, що відносно недавно скляне дзеркало було предметом розкоші і коштувало надзвичайних статків. В епоху венеціанських дзеркал люди продавали землі та меблі, щоб придбати хоча б одне таке дзеркало. Тому якщо люстерко розбивалося, це було не просто прикрістю, це було справжньою фінансовою катастрофою. Через це слугам, робітникам, малим дітям могли говорити, що потрібно бути дуже обережним з дзеркалом, бо якщо ти його розіб'єш, то з тобою станеться щось лихе. Це вкладалося в голови і передавалося наступним поколінням. Також дзеркальні майстри, що працювали з ртуттю, часто помирали в молодому віці, і це лякало людей. Поєднання вірувань в магічність дзеркала і страх знищити крихку, але дуже цінну річ стало основою подібних прикмет. Пишіть в коментарях, чи розбивали ви коли-небудь дзеркало і чи змінювалося ваше життя після цього. А ще варто згадати про те, що люстерко створює ілюзію простору. Воно відображає навколишню реальність, але симетрично. Тому у давніх людей могло скластися враження, що там за дзеркалом існує такий самий світ, але перевернутий. Саме ці роздуми та фантазії наділяють дзеркало образом порталу в інший світ, чи то в потойбіччя, чи то в іншу альтернативну реальність. Такий образ дзеркала використано Льюісом Керролом в казковій оповіді «Аліса в Задзеркаллі». Це продовження твору про Алісу в Дивокраї. Там дзеркало, через яке проходить головна героїня, є межею між реальним світом та альтернативним, де все навпаки. Образ дзеркала як межу між світами також використали брати Вачовські у фільмі «Матриця» 1999 року. В одній із сцен, після того як Нео проковтує червону таблетку і вона починає на нього діяти, ми бачимо, як головний герой торкається пальцями дзеркала, а воно починає його поглинати. У фільмі воно використане як портал між матрицею і реальним світом, де насправді живуть люди і в них війна з машинами. Якщо ви якимсь чином ні разу не бачили це кіно, обов'язково подивіться. Ну і звісно, дзеркало з давніх часів було атрибутом магії. Грецький історик Павсаній у своїй праці «Опис Еллади», яка датована 2 століттям нашої ери, згадує ритуал ворожіння, що проводився біля храму богині Деметри в місті Патрах. Служителі храму опускали дзеркало на мотузці в криницю, щоб отримати відповіді від богині. Зазвичай питання стосувалися хворого. Також римський історик Тацит у праці «Аннали» згадує, що римський імператор Тіберій користувався послугами ворожбитів, котрі використовували дзеркала, щоб пророчити майбутнє. Ми знаємо, що люстерка в подібних практиках використовували індіанські племена доколумбової Америки, досить поширено це було в африканських та арабських народів. Зазвичай використовували чорний обсидіан, свічки чи багаття та вечірній час, щоб вдивлятися в дзеркало і розглядати послання від духів. В середньовічній Європі також практикували подібне. Це були люди, що називали себе алхіміками. Такі практики вважали єрессю та служінням демонам і переслідувалися церковною інквізицією. Потрібно зазначити, що з укоріненням і посиленням християнства в Європі в середні віки дзеркала вважалися атрибутом марнославства, що є одним із 7 смертних гріхів, а використання для ворожби могли закінчитися судом і навіть стратою. Але з часом це послаблювалося, і люстерка все ж ставали звичайними побутовими предметами. Нам відомий задокументований судовий процес над Джоном Ді в 16 столітті. Цей чоловік був англійським математиком, астрономом та практикував алхімію. Його звинувачували в складанні гороскопів та заняттях математикою. В ті часи математика прирівнювалась до чогось незвіданого, не дивуйтеся. Він зміг виправдати себе та продовжив займатися експериментами. А ще він мав ацтецьке дзеркало і намагався за його допомогою спілкуватися з ангелами. До речі, дзеркало, яким він користувався, досі зберігається в Британському історичному музеї.
Наші пращури теж любили подібні розваги. В давнину на території сучасної України зимові святкування, а особливо нічна Андрія, часто супроводжувалися не лише традиційними обрядами, а й низкою дівочих ворожінь на судженого. Дівчата намагалися розгледіти образ майбутнього коханого в темній мисці з водою, на дно якої клали монети. Найбільш відчайдушні могли йти вночі на річку і заглядати в ополонку. Пізніше, коли люстерка увійшли в широкий вжиток, для цих ворожінь почали використовувати саме їх. Популярність таких ворожінь можна пояснити тим, що наше зорове сприйняття схильне до оптичних ілюзій. Для людини притаманний такий феномен, як парейдолія – хибне сприйняття реальних об'єктів як інших, подібних за загальними ознаками. Наприклад, у формі хмар ми можемо роздивитися тварину, а в плямах на дереві – обличчя людини. Тому не дивно, що люди під час ворожіння на дзеркалах могли дійсно бачити якісь людські образи, а темна кімната, вогні свічок і очікування дива робили свою справу, і ворожіння вдавалося. Досить цікаво це відобразилося в культурі. Наприклад, в казці про Білосніжку братів Грім. Там дзеркало є окремим персонажем, що володіє здатністю розмовляти та знає все на світі. Воно показує правду, навіть якщо вона неприємна. Тому тут дзеркало можна трактувати як символ підсвідомості або внутрішній голос злої королеви, який постійно їй нагадує про страхи щодо старіння. Завершуючи подорож історією дзеркала, ми бачимо, що цей предмет завжди мав унікальну місію. Особлива мета люстерка полягала у тому, щоб створити місток між суб'єктивним та об'єктивним. Воно дозволило людині вперше побачити себе збоку, усвідомити свою індивідуальність та зафіксувати плинність часу. Загляньте сьогодні у дзеркало і посміхніться своєму відображенню. Та усвідомте, наскільки культурно та історично насичена річ висить у вашому домі. Сподіваюся, ця історія була для вас цікавою мандрівкою, і ви чудово провели час. Тому діліться враженнями, ставте реакції. Це був канал Абісаль. До зустрічі!